Бажаю здоров'я, шановні українці. Сьогодні в день була ще одна масована атака російських дронів. Значна кількість, тільки від ранку більше ніж 400 дронів. З них більше 200 шахедів. Щільність нападу висока, і саме через це, хоча й відсоток збиття високий, 388 дронів збито. Все ж таки були влучання. Тернопіль, Житомир, Рівненщина, Тростянець у Вінницькій області, інші регіони та наші громади. Ми посилюємо всі напрямки захисту. Вже є рішення по Дніпру. Військове командування та Міністерство оборони кожну атаку аналізують, пропонують рішення. На Дніпро додаткові радари, РЕП, додаткові екіпажі. Є рішення також по Одесі. Вже теж є більший відсоток збиття, треба ще більший. Ми свідомі того, що росіяни з щільністю нападу та інтенсивністю ударів намагаються обійти нашу ППО. Ми будемо протидіяти. Але розуміємо, що зупинятись не можна. Це ще не той результат, який потрібен, ще недостатньо. Посилення потрібне більше для наших міст і сіл. І важливо, що кожного дня ми працюємо з партнерами, щоб були компоненти ППО проти ракет. У квітні ми забезпечили необхідне постачання. Також були нові внески в програму Pearl. На травень завдання аналогічне. Ми будемо продовжувати шукати можливості для України, для посилення нашої оборони, також і завдяки співпраці з тими країнами, з якими раніше співпраці було менше. Українську експертизу в захисті ми виводимо на глобальний рівень. Кожна українська компанія, всі наші виробники, всі наші розробники, досвід наших військових в захисті – це великий український актив. І ця сила має тільки зміцнюватись. Я дуже вдячний усім, хто реально цьому допомагає. Сьогодні також я провів нараду по армійській реформі. Багато щодо цього ми проробили у квітні. І були і засідання ставки, де ми готували деталі. І окремо працювали наші військові. Головнокомандувач, Генеральний штаб, міністр оборони, команда Офісу президента. Я дякую усім вам. Дякую за цю роботу. Сьогодні ми затвердили формат, який буде реалізовано. Головне, щоб наша армія була більше адаптована до викликів. 5-й рік повномасштабної війни – це те, що ставить особливі завдання. Передусім в управлінні людьми, у мотивації наших воїнів. Перше, буде збільшено грошове забезпечення для наших військових. На тилових посадах не менше, ніж 30 тисяч гривень на місяць. Бойові посади значно більше. Буде підвищено і суттєво грошове забезпечення наших бойових командирів, сержантів, офіцерів, командирів батальйонів, командирів бригад, корпусів. Загалом має бути більше такої державної поваги до досвідченої ланки управління в армії. Україна має забезпечувати реальні стимули, щоб люди, які знають, як управляти військом безпосередньо на лінії фронту і боєм, були зацікавлені бути в армії та відчували, що їхній досвід цінується. Другий аспект реформи – це нові особливі умови для піхоти. Все тримається на плечах піхотинців. Там, де є наша українська піхота, є наші українські позиції. Звісно, зараз така війна, що без дронів неможливо створення кіл-зони, лінія дронів, найбільше уражень ворога, техніки росіян, саме дронами. Ми будемо збільшувати всі типи постачання і застосування дронів, в тому числі Middle Strike, в тому числі НРК. Але наші позиції – це наші піхотинці. На першій лінії для всієї піхоти мають бути забезпечені найсильніші умови. Буде це стосуватись також і грошового забезпечення. Я поставив завдання, щоб рівень щомісячних контрактів для піхотинців на першій лінії був на рівні 250-400 тисяч гривень. І третій аспект – це терміни служби, які можна зробити чіткими та визначеними завдяки оновленій системі контрактів. Це найбільш принциповий моральний момент. Щоб можна було, зокрема, почати звільняти з військової служби тих людей, які були мобілізовані раніше. Зараз у травні всі аспекти реформи армії мають бути остаточно затверджені. Документи, регуляції, фінанси. Я доручив міністру оборони і військовому командуванню нашій команді Офісу проговорити деталі реформи з бойовими командирами, щоб врахувати всі сильні пропозиції та повністю поінформувати про зміни. Важливо,
що вже були зроблені кроки, які допомагають бригадам. І по прямому фінансуванню бригад програма працює дуже добре. Від минулого року це є. Працюють і рішення по забезпеченню бойових бригад гарантованими щомісячним поповненням особовим складом. Теж була дуже важлива зміна. Це все буде розвиватись. Буде ще спрощення переведень. По цьому є відповідні рішення. І, звісно, плюс до цього новий значний етап армійської реформи. Завдання зараз травень все фіналізувати. І щоб з червня цього року зміни були відчутні. І ще одне, ми готуємо також суттєве посилення напрямку наших далекобійних санкцій, українських далекобійних систем. Будуть рішення і по військовій освіті. Слава Україні!